Да, так как у нас были небольшие изменения в программе, нам нужно... Теперь мы перенесли выступление госпожи Оксаны Бруй, президента Библиотечной ассоциации украинской. И сейчас я хочу ее представить и хочу сказать о том, что украинские библиотеки на данный момент единственные в Европе и в большинстве стран Азии, имеют уникальный опыт поддержки образования и науки в условиях открытого времени. И сейчас я хочу представить Оксану и ее работу. Велике дякую, Асима. Я думаю, що я сьогодні своїм виступом завершу частину, яка стосується відкритої науки в нашій конференції. Як то кажуть, запам'ятовується перший виступ і останній. Я сподіваюся, що той досвід, який я сьогодні представлю, він буде корисний для колег. І, власне, я хочу сьогодні розказати про те, яку роль бібліотеки відіграють у розробленні і впровадженні саме політики відкритої науки в університеті на нашому прикладі. Власне, це така, напевно, банальна річ про те, що відкритість – це є трендом у сучасному світі. І на цьому особливо людям, які тут зібралися, я багато розповідати не буду, бо всі в темі. Але ми це відзначаємо і пам'ятаємо. І ще одна банальна річ, яку я скажу на початку, про те, що бібліотеки – в усьому світі це сподвижники відкритої науки і відкритого доступу. І Україна тут не виключення. В Україні так само. Бібліотеки це, і бібліотекарі – це найперші люди, які просувають, промотують відкриту науку і відкритий доступ в академічній спільноті. Якщо казати про бібліотеку в університеті Київська політехніка, то, власне, відкритий доступ і підтримка відкритого доступу – це було і є передумовою, власне, руху і розвитку саме відкритої науки, розширення цього спектру напрямів відкритої науки в нашому університеті. І саме з подачі бібліотеки, тому що бібліотека дуже багато працювала, там, здається, з 2009 року, якщо я не помиляюся, над тим, щоб такий документ, як мандат відкритого доступу, був прийнятий в університеті в 2014 році, в жовтні, зрозуміло, останній тиждень відкритого доступу. І, власне, в цьому мандаті зафіксовано про те, що університет розвиває платформу відкритого доступу за трьома напрямами. Журнали відкритого доступу, матеріали конференції в відкритому доступі і інституційний репозитарій. Наразі це все розвивається. В інституційному репозитарії, бачите, є майже 44,5 тисячі документів і близько 43 тисяч знаходяться у відкритому доступі. В КПІ видається 37 журналів, які розвиваються на OJS, Open Journal Systems, в проєкті «Наукова періодика України», який підтримується Ураном, це асоціація.
дослідницької мережі. І 36 із цих журналів є журналами відкритого доступу. Ну і матеріали конференції КПІшних так само представляють свої матеріали у відкритому доступі. І бачите рух, 86 зареєструвалося на Open Conference Systems, але лише 17 дійшли до того останнього моменту, найбільш відкритого, які представляють свої матеріали у відкритому доступі на Open Journal Systems. Чим керувалися ми, коли розробляли політику в університеті? Звісно, орієнтувались на, що стало таким поштовхом. Те, що політика Єврокомісії, ну, вона спрямована саме на відкриту науку. Рекомендації ЮНЕСКО, які вже от вийшли так комплексно і були прийняті на 41-й сесії в листопаді минулого року, теж стали таким поштовхом. Те, що в Україні дорожня карта інтеграції України до європейського дослідницького простору, є ці документи, і там зафіксовані ось ці поняття і рух саме в цих напрямах, ви бачите, це представлено. Це так само стало тим камінчиком на терези, що таки треба розробляти політику університету загальну по відкритій науці. В червні минулого року робоча група при Міністерстві освіти та науки була створена із розроблення національного плану щодо відкритої науки, і я є членом цієї робочої групи. І, власне, те, що має створюватися такий план національний по відкритій науці, це зафіксовано в плані дій із впровадження ініціативи «Партнерство відкритий уряд». От, власне, звідси все іде. Обговорення цього плану національного, який був розроблений, відбулося теж у листопаді 2021 року, і він був виставлений на громадське обговорення. Я сподіваюся, що ви брали участь у цьому обговоренні, українські колеги, маю на увазі. І в листопаді 2021 року була зроблена доповідь на вченій раді нашого університету, власне, щодо відкритої науки, виклики і перспективи. Вчена рада уважно послухала все, що було там представлено і розказано, і прийняла наступне рішення. Створити робочу групу в університеті з розроблення положення щодо відкритої науки і плану до його реалізації. А наукова технічна бібліотека мала здійснювати консультаційну підтримку. Але наказ вийшов лише по університету лише в січні, наприкінці січні 2022 року була створена така робоча група. Головою робочої групи призначено заступника начальника науково-дослідної частини. Це було принципово, щоб очолив цей процес адміністратор вищого рівня університеті. Заступником голови робочої групи є я, і секретарем робочої групи є Євгенія Кулик, заступник директора бібліотеки. Як бачите, бібліотека спонукала спільноту університету і адміністрацію і до розвитку платформи відкритого доступу і до розроблення політики відкритої науки. І, власне, було спочатку прийнято рішення розробляти положення, але в процесі роботи ми дійшли до того, що має бути не положення розроблена, а саме політика відкритої науки, де буде комплексно представлені напрями, куди ми рухаємося,
і пунктирно яким чином. А вже положеннями далі за окремими напрямами буде конкретизуватися далі за кожним напрямом. І, власне, зараз ця політика відкритої науки знаходиться на громадському обговоренні у нас до 19 жовтня. Далі робоча група, зрозуміло, буде це все допрацьовувати пропозиції і представляти це, рухати далі. Якщо брати комплексно основні напрями, які є в відкритій науці, то в своїй політиці ми зробили акцент на трьох основних і так побіжно на четвертому. Це відкритий доступ до результатів, це відкриті дані, це відкриті навчальні ресурси і це там, де можливо використання open source. От, власне, ці такі чотири напрями, вони більш прописані і є акцентовані і основними в напрямами в нашій політиці. Власне, в преамбулі представлено, чому це важливо і задля чого. Університет прагне впровадити відкриту науку як норму взагалі свою освітню наукову діяльність. Ну, це така наша мрія, скажімо так. І зрозуміло, що в політиці визначені термінологія, і термінологія взята та, яка є в українському законодавстві або в проєктах українського законодавства. Тому що нам все-таки працювати в нашому полі законодавчому, але оскільки я є в робочій групі при Міністерстві освіти та науки, я знаю, які, тобто як проходили ці пропозиції внесення термінології відповідно, яка стосується відкритої науки, в наше законодавче поле на державному рівні. І вся робоча група, яка там працює, ну, люди дуже фахові, які мають великий досвід роботи саме у відкритій науці і в міжнародних організаціях в тому числі. Звісно, що орієнтувалися в термінології на термінологію ЮНЕСКО та Єврокомісії, тому там, ну, ніби все так більш-менш нормально і в контексті загальному, нормальному. А політика так само фіксує основні цінності і принципи відкритої науки, мету впровадження і функціонування відкритої науки в КПІ. Ми визначаємо, що це забезпечення можливості відкритого обміну знаннями, повторного використання результатів досліджень, а також інтеграція університету до європейського дослідницького та освітнього простору. А цілі, відповідно, я зараз не буду це все читати, це є у відкритому доступі, в принципі, можна прочитати і ознайомитися. І тут нічого такого, щоб там було особливе, таке, яке б, ну, було щось особливе саме для КПІ, а не загалом для будь-якого університету. Я думаю, що, ну, навряд чи тут є щось ось таке особливе. Відповідно, визначені завдання, які ми маємо виконати для того, щоб досягнути тих цілей і тієї мети. А я так само зараз їх не буду зачитувати і озвучувати. Ну, ви подивитеся, якщо ще хтось не бачив, і почитаєте. Я пройдуся коротко по тих основних розділах, які я назвала. Значить, перше – це доступ до наукових результатів університету. Йдеться про максимально можливий повний відкритий доступ одразу після публікації під стандартною ліцензією Creative Commons, зазначення авторства або зазначення авторства некомерційна, без похідних.
А звісно, репозитарії самоархівування, звісно, рекомендується публікація в авторитетних міжнародних виданнях на умовах відкритого доступу, і, звісно, є виключення. Якщо дослідження проводяться за спеціальними угодами, якщо це інформація з обмеженим доступом, результатом дослідження є, і якщо інформація, яка потребує захисту прав інтелектуальної власності, пропонується 24 місяці ембарго, час для того, щоб, ну, відповідно, чи патентом, чи там оформити винахід, чи, тобто, те, що потребує захисту. А наступний розділ – це доступ до дослідницьких даних. І якщо там для доступу до результатів досліджень у нас вже є досить серйозне напрацювання, і там ми вже розуміємо, як рухатися, просто будемо досконалювати, то щодо доступу до дослідницьких даних університету, це той напрям, який ми будемо лише починати розвивати. Звісно, наші дослідники оприлюднюють свої дані відповідно до вимог Єврокомісії, якщо вони виконують ці гранти, але на інституційному рівні до цього часу на цей напрям, ну, не розвинений. Тому тут ми стоїмо на самому-самому початку, будемо все прописувати, відпрацьовувати, вивчаємо досвід. Відкриті навчальні ресурси – це ще один розділ, який визначений в політиці. А основні моменти – те, що обов'язково повинні мати ДОІ за ліцензію Creative Commons поширюватися, ну, такою самою, як я попередньо озвучувала. І ми наразі у нас в університеті є певна частина навчальних, тобто підручників, навчальних посібників, які викладаються в відкритому доступі через наш інституційний репозитарій. Однак це, звісно, ну, на мою думку, це, звісно, підпадає під категорію відкритих навчальних ресурсів, але ми бачимо, що тут є дуже сильно де удосконалюватися. Ми хочемо все ж таки, щоб це були видання, і розвивати видавничу платформу спеціальну. Ну і, звісно, вони можуть додатково поширюватися, продовжувати через репозитарії, через інші зовнішні платформи, через будь-які. Окремо в політиці зроблений акцент на наукових даних та результатах, які створені здобувачами освіти. На нашу думку, це дуже важливо, щоб студенти побачили себе в цій політиці і ідентифікували. Звісно, якби ми це не написали, то їхні роботи підпадали там під загальну політику, але ми це свідомо виділили і зробили такий акцент в політиці. Окремим розділом, досить великим, виписана інтелектуальна власність та етика. І окрім ось тих обмежень, які я назвала про результати досліджень, тут зроблені такі важливі акценти про те, що дослідники, вони відповідальні от за те, що вони поширюють, і вони мають, ну, тобто, свідомо до цього підходити. Дуже важливим моментом, тут на чому ми акцентуємо увагу дослідників, що коли видають дослідники десь, публікують або там статті в журналах, або монографії десь, і коли вони укладають видавничі договори, ліцензії на їх використання, то мають передавати видавцям лише ті права, які необхідні для публікації, щоб свідомо до цього так само підходили.
університет буде допомагати дослідникам щодо питань ліцензування, набуття прав інтелектуальної власності на наукові результати і академічні тексти, оцінку ризиків можливості передчасного відкриття інформації. Ось ці всі речі університет буде консультувати і допомагати дослідникам. Ну і, звісно, робиться акцент на академічній доброчесності, кодекс честі університету і етичне використання персональних даних – це дуже важливо. В політиці прописана окремо інфраструктура відкритої науки університету. Основні елементи цієї інфраструктури, ви бачите, вони виписані. В основному це програмне забезпечення, різні системи, також серверні потужності і відкриті лабораторії. Ну і те, про що я вже говорила, про наскільки це можливо використання ПЗ з відкритим кодом. І те, що ми пропонуємо відкритій науці, і ми вважаємо, що це дуже так перспективно, а цільовий відсоток від кожного профінансованого гранту закладати на розвиток і на підтримку інфраструктури відкритої науки. І ми знаємо, наскільки це болісно підтримувати репозитарії, видавничі платформи, тобто ось це забезпечення і фахівців тримати, які би достойно підтримували ці бази даних, ці системи. Тому ми вважаємо, що це може бути таким дуже допоміжним. Окремо виписаний розділ про підвищення рівня обізнаності, формування компетентності з відкритої науки. І це, власне, про те, що і на чому акцентували колеги в попередньому своєму виступі Мирослава щодо відкритих освітніх ресурсів, що дуже важливо, щоб була обізнаність і мотивувати людей. Тому на цьому так само робиться окремий акцент. І ми робимо вже на самому там в кінці про те, що відкрита наука і те, як дослідники, як викладачі будуть включатися у застосування, у впровадження практик відкритої науки, це буде враховуватися в оцінюванні здобутків їхніх і, відповідно, при укладанні контрактів, просуванні перебування на посади, при рейтингуванні викладачів і таке інше. От, власне, це коротко, що являє, на чому ми акцентувалися в нашій політиці. І що далі? Далі, як я вже сказала, після обговорення і внесення відповідних там правок робочою групою, ми будемо представляти і сподіваємося, що в листопаді відбудеться затвердження цієї політики на вченій раді університету. А у нас є певні елементи відкритої науки діючі, які я вже називала, і тут точно треба буде їх переглядати в комплексі і удосконалювати, і там допрацьовувати прописані процедури, можливо, розробляти якісь додатково, а вносити елементи відкритої науки уже у діючі процедури університету, в різні регламенти, які до того розроблені, але ці акценти так само мають бути і будуть вноситися і робитися в усіх напрямах. Ну і, власне, розроблення, впровадження нових елементів відкритої науки, про які я так само говорила. Ну і повертаючись до початку мого виступу про те, що бібліотека це все мотивує, просуває, штовхає, є драйвером розвитку відкритого доступу, відкритої науки в нашому університеті, я знаю, що і багатьох інших. То якщо відповідати на питання, де в усьому цьому бібліотека, то бібліотека скрізь, де тільки може бути.
Репозитарій даних у нас ще не створений, я бачу запитання, але ми вивчаємо це питання, і є дві платформи, на які ми принаймні так дивимося. Одна з них банально DSpace, який вже використовується для репозитарію звичайного. Нам радять так само не відкидати таку можливість, подивитись, можливо, на DSpace так само це може бути. Дякую. Дякую, Оксана. От я теж хотіла сконцентруватися, що є питання, на яке ти вже відповіла в чаті. Але я в темі, тому я кажу, що ті політики, які ви розробляєте, які ви представили на громадське обговорення, це революція. Я вам щиро дякую, бо знаю, що безпосередньо ви з Женєю залучені до розробки даних політик. Дійсно, воно можливо, що керується і основна особа офіційно призначена якийсь науковець. Але я впевнена, що ви знаєте більше. Тому і більше пишете. Так, дякую. І я хочу сказати, що я сподіваюся, що КПІ все ж таки затвердить чи нарада в листопаді. КПІ буде першим університетом в Україні, який комплексно прийме таку політику відкритої науки. Так, супер. А ми, може, будемо підтягуватися. Коли ви будете? Звісно. Шановні Оксана, щиро дякую. Дякую. Колеги, я щиро вдячна за те, що так напружено ми працювали, за те, що ви так уважно вникали в усі всі питання, які нам докладали різного рівня спікери з різних країн. І я щиро вдячна вам за те, що ви витримали весь цей день, і це дійсно напружена робота. І я запрошую вас завтра з такою ж енергією налаштуватися на ті доповіді, на питання, які будуть до наступних наших відповідей спікерів завтра. Я щиро вдячна. Відпочивайте, набирайтесь сил, набирайтесь можливості задавати ті питання, які дійсно вас хвилюють. Бо, як сказала Оксана, бібліотека скрізь. І навіть якщо якогось окремого питання ще немає в порядку денному роботи бібліотеки, ви собі, як провідні фахівці, як директора бібліотек, ви знаєте, в якому напрямку вже можна рухатися. По сьогоднішні величезні блоки з громадянської науки, з відкритих освітніх ресурсів, вони нам показують, що нема досконалих вже проєктів в Європі. Так, вони є в Америці, вони є в Канаді, вони є в Австралії. Але Європа тільки починає активно рухатися в напрямі от саме цих проєктів, які нам докладали спікери з оцих великих потужних груп. Тому в нас є шанс приєднатися, і ми не будемо почувати себе ніколи такими, знаєте, применшувати свою важливість. Бо якщо ви ж знаєте, якщо ми візьмемось, ми будемо, якщо не всередині, то попереду. Щиро всім дякую, шановні колеги. До завтра, до зустрічі.